Приблизно 2 години не могли голосувати одесити через мінування Тервиборчкому. 3 виборчі дільниці теж розташовані в будівлі на Косівській 2А. Чи дочекалися виборці можливості віддати свій голос, розкаже Ксенія Сітінська. Близько 4 години дня з Одеської міської ТВК евакуюють пресу та спостерігачів. Правоохоронці перевіряють повідомлення про замінування. Але працівники Тервиборчкому залишаються на місці, бо мають охороняти бюлетені. Водночас у цій же будівлі на Косівській працює ще 3 виборчі дільниці. Згодом у приміщенні починає лунати пожежна сигналізація. У вас, шановні працівники та гості, адміністрація повідомляє, що в приміщенні виникла пожежа. Просимо вас, зберігаючи спокій, спуститися по сходових клітках на перший поверх та вийти на вулицю. І вже після цього зачиняють виборчі дільниці, що розташовані в одній будівлі з ТВК. Виборці скупчуються на вулиці та чекають можливості проголосувати. Прийшла 8:10, все добре. А доця прийшла з роботи, попасти не може. Чоловік 4 часа утра пішов на роботу, час прийшов, ні чаю, ні води, нічого, проголосувати. Тепер вона не може попасти. Вибухотехніки працювали майже 2 години. Жодного пристрою вони так і не знайшли. Та коли все перевірили, виборців пустили не одразу. Не пускають в здання, чому до кінця не ясно. Говорять, що бомба... Здання не пускають, говорять, що здання не перевірено до кінця. Через певний час всіх нарешті пускають всередину. Коли ми почули попереджувальну сигналізацію щодо покинення приміщення у зв'язку із пожежею, дільнична виборча комісія склала повідомості, здала бюлетені на зберігання до сейфу. Сейф був опечатаний, виборчі скриньки були опечатані таким чином, що не допустити вкидання виборчих бюлетенів у скриньку. Частина виборців таки дочекалися можливості проголосувати. Кажуть, інакше не могли, бо це їхній громадянський обов'язок. Ми пішли, поїхали додому, попили чай. Ні, недовго. Успіли все, там з'їздили, тільки чайочок попили і все. Я не знаю, скільки. Мені було нормально, можна сказати. Не напряжно. Це громадянська позиція. Взагалі. Так що я вважаю, що кожен так обов'язан зробити. Не знайшли вибухівку і в самій ТВК, яка напередодні та й у сам день виборів неодноразово опинялася в епіцентрі скандалів. Ксенія Сітінська, Валентин Мірза, 7 канал.